щороку, саме у жовтні, ми віддаємо шану героям, які захищають нашу незалежну з вами Україну. Сьогодні День захисників та захисниць України. Так, і саме актуальним це свято стало ще більш тоді, коли це розподілилися події з Російською Федерацією у 2014 році. І саме з того моменту ми почали думати, все ж таки, як правильно відзначати це свято і все ж таки, кого вітати в цей день. І саме на цю тему, все ж таки, про правила, все ж таки, що зараз відбувається на Сході, ми зможемо поговорити з нашою сьогоднішньою ранковою гостею Діаною Макаровою, волонтеркою. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми, по-перше, вітаємо вас зі святом Покрови, бажаємо вам міцного здоров'я і дякуємо, що ви завітали до нас у цей день. І знаєте, от є таке постійне протиріччя, що раніше, наприклад, цей день відзначали, якби вітали усіх чоловіків. Але потім з'явилася думка про те, що потрібно все ж таки відзначати захисників. Трошки не так. Покрова, вона завжди була в Україні. Я так. Родом зі Сходу, я з Запоріжанщини, до речі, так. Це і Січ, і Хортиця. Моя мама мала козацьке прізвище, знаєте, оці козацькі прізвища, оці Підіпригора, ой, клас. Верний ой, клас. Дуб, там моя мама Кривохатько. Так. О, тобто, я вважаю, що я козацького роду, а якого вже ще? Козачка. Да. І Покрова, вона завжди в Україні була. Вона була у Львові, це зрозуміло. Вона була на заході України, в центрі України. Але от там, на Сході, де витравляли релігію найперше, вона все одно жила. Я пам'ятаю, як моя невоцерковлена бабуся, бабуся-атеїстка, як вона завжди чекала Покрову, і як вона про неї говорила. Знаєте, вона говорила так, що аж чулась велика літера, з якої вона говорила. Ось прийде Покрова. Покрова завжди була козацьким святом, завжди святом захисника в народі. І Покрову завжди відмічали ходою. Пам'ятаєте, хода була ще задовго до війни. Хода у Києві, як мінімум, завжди була. Але коли вже почалась війна, коли ми стикнулись з оцим 23 лютого, так. Совдепівським 23 лютого, стало зрозуміло, цим днем шкарпеток і пінки для гоління. Да, так. І давайте поздравимо всіх мальчикам в дитячому садику, тому що вони будущі защитники. От, це обурливо. Україна мала представити свій день, і Україна вибрала Покрова. День козацтва – це єдиний мислимий день для такого свята. І от зараз ми перебуваємо у стані, коли Україна вся, бо є Україна фронтова, є Україна прифронтова, є Україна тилова, але така, що боліє фронтом, а є Україна така, ну, десь там війна. Ну, а ми тут живемо. О, новий день чоловіків. Давайте купимо їм шкарпеточок, так? От. Оця Україна бігом почала опошлювати, вульгаризувати святий день Покрови і перетворити його на що? На 23 лютого. А у вас є певна ілюстрація? Да, у мене є ілюстрація, да, я її спеціально несла з собою. Якщо, я тут зараз жестом фокусника витягну чудову ілюстрацію. Тобто люди, які дарують хлопчикам в школі шкарпеточки, зараз дуже багато хто жалюється, прийшов син зі школи, на Покрова отримав шкарпетки. Я хочу показати єдині можливі шкарпетки, які, власне, треба дарувати на цей день захисникам і захисницям. Оці шкарпетки вив'язує одна з наших жінок, старших жінок, Надія Іванівна Місіна. Вона уже 7,5 років плете ці шкарпетки. Вона купує светри, розпускає їх. Ага, дивіться, які вони. Дивіться. Светри теплі. Да. Вона передає їх нам, і ми веземо на фронт ці шкарпетки. І там будь-хто може купити собі шкарпетки. Але ж хіба це купиш? Ні, це ж, мені здається, не купиш. Це мамине тепло. Так. Хіба можна купити мамине тепло? Тобто, дивіться, я просто хочу зрозуміти, що все ж таки ми приходимо до того, щоб не створювати з цього свята просто привід подарувати шкарпетки усім хлопчикам. Усім так? хлопчикам. Це, все ж таки ми звертаємо увагу до того, що це День захисників і захисниць. До чого тут саме хлопчики? Ну, виключно так, хлопчики. Це навіть Надія Іванівна Місіна. Старша жінка, яка ніколи не була на фронті, вона чудово знає, що на фронті повно дівчат і жінок. І вона нам передає мішок шкарпеток для чоловіків, от, і мішок шкарпеток для жінок. Тобто вона це знає.
Господи, чому ж люди цього не знають? Ми приїздимо на фронт, коли ми беремо з собою іноді нового пасажира. Вражає, скільки жінок і дівчат на фронті. Просто вражає. Хтось сидить на ПСП, хтось діловод, хтось кухарка, а хтось там. Попереду хтось в бліндажах разом з хлопцями. До речі, я, користуючись випадком, хочу сказати, що ми дуже піклуємось про цих жінок. Наприклад, ми робимо для них такі речі, як просто пропонуємо хлопцям виділити один бліндаж, ми привеземо біотуалет. Так, біотуалет. Да, дівчатка. Створюєте гідні умови. Да, жінки простужуються. І не було ще хлопців, які б не згодились на це. І ми привозимо, щоб зберегти дівчат. Бо ну, жіночі організми, вони все-таки... Трішечки крихкіші за чоловічі. Трішечки інша фізіологія, так. Про це треба пам'ятати. Але ці жінки, вони ну, на рівні з хлопцями, з чоловіками несуть службу. То, вибачте, чому треба вітати хлопчиків? І коли ми чуємо таке в школах, ми кажемо, так викличте на, ну, нас, не нас, викличте інших, викличте волонтерів, викличте воїнів і жінок-воїнів. Вони прийдуть. Не тільки чоловіків. Звичайно, вони прийдуть і покажуть, і розкажуть. Цікаво, що ми перейшли до цієї теми саме шкіл. От на вашу думку, саме правильно буде, щоб дійсно дати повне розуміння цього свята підростаючому поколінню, кликати саме і жінок? Чи перш за все жінок? Як ні, не перш за все. Звичайно, не перш за все, коли ми приходимо в школи на покрова, ми беремо і чоловіків-воїнів, і жінок-воїнів, і чоловіків-волонтерів, і жінок-волонтерів. Бо ну, нема різниці, яка в тебе гендерна стать. Важливо не це. Важливо, наскільки ти хворий війною, наскільки вона тобі болить, наскільки сильна в тебе оця шкала патріотизму. Ми питаємо у дітей, скажіть, будь ласка, а хто з ваших, можливо, серед вас є ті, хто служив, ті, хто, да, ті, чиї батьки, дядьки, брати служили. Піднімаються руки, піднімаються. І коли хтось каже, а в мене мама служила. Ох, тут гордість. Гордість і честь. А ось дивіться, саме момент того, що ви кажете, запрошують волонтерів, запрошують чоловіків і жінок все ж таки до цього дня. А на вашу думку, взагалі, яка має бути програма, як потрібно саме проводити цей день, щоб все ж таки навчити дітей ну, правильним речам, щоб все ж таки заакцентувати на потрібних моментах? Вона не мусить бути сповненою офіціозу. Угу. Тому що, якщо ми хочемо відбити любов до чогось, цікавість до чого, ось ми вводимо офіційну лінійку, півгодинний виступ депутата, віршики завчені, транспаранти, да? Хорове виконання пісні. Ми що робимо? Ми повертаємось до совдепії. Вона мусить бути цікавою найперше дітям. Що ми робимо? Ігрова форма. Ігрова форма. Ми приходимо, ми приносимо макети, ми розкладаємо їх, показуємо. Іноді навіть не макети. Ми приносимо справжні бронежилети, справжні каски. Іди, вдягай бронежилет. Яка реакція? Да. Та вони в черзі стоять. Тобто ми намагаємось, зараз ми вивчимо такмет, зараз ми будемо вчитись, як затягувати жгут, як робити перев'язку. Ми намагаємось зробити так, щоб кожна дитина щось відчула, щось попробувала. Зараз ти вдягнеш снайперський костюм. Ти зрозумієш, як воно снайперу. Зараз ми відобразимо сцену евакуації. Куди ти тягнеш бійця, а ти куди побіг? Ану, збери автомати, тобі ще за них звітуватись. Боже, тобто, це такий регіт, це такий захват. Але я розумію, що... А потім ми кажемо, а тепер, діти, ми помовчимо. Ми помовчимо трошечки в пам'ять про тих, хто загинули. Он у вас на школі меморіальні таблички тих хлопців, які вчились в цій школі. Давайте в їх честь теж помовчимо. Тоді це доходить. Тоді вони мовчать по-справжньому. От тут є один такий нюанс. Ви сказали, от про помовчить, це прекрасно. Ну, ми розуміємо це. А от на вашу думку, як правильніше все ж таки до шкіл приходити з цією бесідою саме 14 жовтня? Чи, можливо, це варто робити трішечки частіше? Ні. Ми проводимо такі бесіди, коли запросять і навесні, і просто в школу приходимо. От, наприклад, у мене є улюблена школа
школа, де навчався мій товариш, вона в Фастівському районі. Я мала бути там на Покрову, я не встигла, ми щойно повернулися з фронту. Ми поїдемо туди обов'язково, ми поїдемо чи на День волонтера, чи взимку, чи навесні. Просто, немає значення, просто ідіть до шкіл. Ми проводили такі уроки навіть в першому класі, де оті шестирічки. Боже, чому ми тільки їх не вчили? Це була повна гра. Зараз ми будемо вчитись волонтерів. А що найкраще вміє робити волонтер? Він вміє запаковувати коробки. Давайте клас. Запаковувати коробки скотчем на швидкість. Але ж коробки скидаються з вертолітів. А ну давайте тепер перевіримо, хто найкраще запакував коробку. А ну давайте скинемо ці коробки. Клас. От. Тобто, не важливо, що і як, важливо, щоб йшло в правильному ключі, важливо, щоб були ігрові елементи, і важливо, щоб діти з цих занять виносили обов'язково щось нове. Обов'язково. Ось діти гільзи, ось макети гранат, ось макети мін. Якщо ви раптом побачите десь оце, не смійте наближатись, заткуйте на певну відстань, дзвоніть в першу чергу в поліцію, а потім вчителю, мамі, тату. А ось від цього моменту того, що ви кажете, ось ви вчите і волонтерити, а все ж таки цей день і волонтерів вітати, як я розумію. Я не вважаю. Ні? Я так не вважаю. Ми не захисники і не захисниці. Але ж ви допомагаєте. Але ж це тилова Україна, яка душею. Я зараз скажу, мабуть, пафосно. Ми як ота Надія Іванівна Місіна, яка вплітає свої ниточки шкарпеток в покров Божої Мами. Ми теж вплітаємо свою діяльність в отой покров святий, яким ми захищаємо фронт. У нас є свій день, це день волонтера. Ми не виступаємо зі зброєю. У мене було багато разів, коли я влітала в бій. Я потім себе картала, я дурепа, я не мала права. Ми цивільні, ми там заважаємо. Але на фронті буває всяке, ти влетиш в бій. Але ж це не значить, що я брала участь в боях. Так. Я сиділа в бліндажі і молила, щоб це пошвидше пройшло, і я пошвидше поїхала, щоб не заважати військовим робити свою справу. Тому ні, це день військових, це день добровольців, а ми вплітаємо тоненькі ниточки в покров. А як взагалі зараз з волонтерством ситуація? Чи підтримує далі народ наших військових? Тріщить наш покров, тріщить. Має крупні діри. І це зрозуміло, адже на фронті багато чого змінилось. Це не 14-й рік, коли треба було вести все від продуктів, від русів до там ремонтів танків. Ні, але зараз потрібна допомога, швидше така дорога, потрібна електроніка, камери, коптери, автомобілі. Потрібні, як і раніше, потрібні серйозні приціли. Тобто, а люди вже не мають отого, що вони мали в 2014 році. Тієї головної рушійної сили, яка включала цей захист, цей покров, страх. Пані Діано. Страх. От все-таки патріотизм. Все-таки піклування про захисників. Але працює іще страх. Будемо чесними. Зараз страх пройшов. Чому він пройшов? Тому що наші захисники і захисниці міцно тримають оцей форпост, оцю нашу новітню Січ. От, що ж, хай не буде страху. Це точно. Да. Ви знаєте, таке досить захопливе у нас інтерв'ю, і у мене одразу два запитання. Перше, мені дуже так, і не знаю, чому зрезонувало, що ви з першачками ось обматуєте коробки скотчем на швидкість. Я чесно, я б сам би зіграв би в таку гру. І чи відправляють щось малюки туди, на фронтову зону? Відправляють, звичайно. Кожен, до речі, отой урок у першачків. Так. З нами був один командир, ротний. Вони йому подарували прапор. Ми привезли прапор, і вони помальовували свої долоньки. Пройшло вже 4 роки, де він тільки не був, цей командир, на яких тільки локаціях він не стояв, на самі прийде цей прапор завжди з ним. Боже, як це мило. Що це для них означає? Оберіг. Ви думаєте, оце лише тепло? Це теж оберіг. Це мамине. Мамин оберіг, малюнки, прапори з дитячими долоньками – це дитячий оберіг. А за кого стоїмо? За кого? За мам наших, так. За наших дітей, живих і ненароджених.
Власне, це і є і наше минуле, і наше майбутнє. От його і оберігаємо. І воно оберігає хлопців і дівчат. Хочеться от на такій чудовій ноті повернутися до того, от як саме дуже сподобалося, як ви сказали, що є фронтова Україна, є тилова Україна, центральна. Скажіть, як фронтова Україна ставиться до цього свята? З величезною пошаною. Ми знайшли оце своє свято. Воно й було в багатьох душах, але багато хто не знав. Ну, покриває, покриває. Багато хто не знав, що це свято козацьке, що це свято святого покрову, яким прикриває Мама Божа. Ви чуєте, як я кажу Мама Божа? А я ж не дуже релігійна, я теж не оцерковлена. Але я теж кажу отак з великої букви. Мама Божа, прикриває покровом. Ті люди, що не знали, можливо, люди міської України, можливо, люди Східної України, вони обрали це свято. Воно було потрібне, воно вигулькнуло на рівному місці, як щось таке, що стало отаким пазлом і завершило картину. Так, ну, ми сьогодні говоримо і про День козацтва, про День захисників, про покрову. Хочеться, от на вашу думку, які головні традиції сьогодні повинні бути у кожної сім'ї? Не знаю. Можливо, хто вірує, помолитись. Як мені днями одна жінка сказала, що я можу тільки молитись. От я поговорила з вами, знала, що ви працюєте на фронті, я за вас молюсь. І якимось теплом це лягло на моє серце. Це була просто перукарка. От я знаю точно, вона молиться. Можливо, помолитись. Нема таких ритуалів. Ті, хто хоче пройтись ходою, а я ж кажу, сьогодні обов'язково хода, і вона починала ще задовго до війни. Вона завжди, ну я не знаю, скільки я пам'ятаю, вона була. От, пройтись ходою. Це теж віддати честь захисникам і захисницям. Можливо, сходити в церкву, можливо, просто згадати, можливо, просто тихенько помовчати, можливо, викликати на екран, на монітор комп'ютера портрети тих загиблих, яких ти знав, просто подивитись на них, просто. Я іноді так роблю, мені це важливо. Ви знаєте, ще цікавий момент, коли ми говорили про школи, про те, що ви створюєте, все ж таки в ігровій формі їх повідомляєте, про те, що взагалі відбувається в світі, відбувається з нашою країною, про цю взагалі сферу діяльності. Чи цікаво дітям потім з часом, чи кажуть вони, що я б хотів бути захисником? І чи кажуть, наприклад, про це дівчата, бо ви коли розповідали історії... Просто ліс рук ми хочемо. І більш того, іноді ці уроки, я навіть боялась, думаю, що ми робимо. Може, батьки мають якісь інші плани, да? Можливо, ці діти б не хотіли йти в армію. Але іноді підходять дівчатка, кажуть, а от як нам? Як нам? І ми розказуємо їм шлях, як їм все-таки проходити, як їм іти служити в армію, але ми завжди говоримо, але зважте свої сили, зважте. Це дуже важко. Ось просто на сьогоднішній день, як ще показує статистика, що ми одна з тих країн, де жінок військовослужбовців більше 31 тисячі. Як ви взагалі на це реагуєте, що все ж таки зараз стає все більше жінок? Тобто, ну знаєте, як раніше було, жінка, вона має берегти якби дім, чоловік – захисник. А те, що зараз так все змінюється, як ви на це реагуєте? Я зараз розбавлю загальний пафос нашої бесіди такою добрячою ложкою дьогтю, адже серед цієї величезної кількості жінок, які йдуть на фронт, на жаль, дуже мало тих жінок, які стають справжніми бійцями, які дійсно ідуть на рівні з чоловіками. Дуже мало, бо це невимовно важко. А тобто, з чим вони займаються? Вони, як вони в основному займаються штабною діяльністю. А психологічна допомога, медична? Психологічна допомога, але я мало бачила хороших фронтових психологів. Оце так чесно. Тобто, школа військової психології у нас ще дуже не розвинена. Тому, мені здається, треба все ж якось фільтрувати. Тобто, повинна бути певна кількість діловодів. Так, дійсно, цим краще займатись жінці, дівчині. І це теж досить небезпечно. Вона працює на КСП, у нас вон нещодавно обстріляно кілька КСП. Жінка на кухні, так,
це достойна робота. Зараз не те, що раніше, зараз їдеш на фронт і постишся, бо знаєш, що ти з фронту привезеш зайвих 3 кілограма. О, там невимовно смачно. І за хорошу, про хороших кухарів просто йдуть легенди, і їх переманюють з підрозділу в підрозділ. Це прекрасно. Да. Це бувають як чоловіки, так і жінки. Жінки-медики, тобто теж як чоловіки, так і жінки. А от вже жінки-стрілки. Жінки-мінометниці, жінки-кулеметниці, це вже набагато менше. Але вже коли вона є, то перед нею знімають капелюха навіть чоловіки. О, що, це вражає. Вона, ми знаємо таких, ми пишаємось знайомством з такими, і, звичайно, ми залюбки їм допомагаємо. А вони знають, а вони такі, що не дуже прості. У мене є зарплатня. Я сама зможу, так. Да. Ага. Горді. Сильно незалежно. Це абсолютні якісь жінки. Дадуть фору будь-якому чоловіку. Дадуть. 100%. Треба бачити, як вони строять чоловіків. Як вони, наприклад, да, жінка-сержант взводу, ми приїхали, і з нами теж був пасажир, він каже, ух, нічого собі, вона їх строїть. Вони в неї по струночки бігали. Так. Вона того варта. Да? Скажіть, пані Діана, є один ще такий момент, а чи є якісь фронтові традиції у цей день? Ну, ні. Таких особливих традицій іще не народжено, тому що для будь-якого нового свята все-таки потрібен час. Так, звичайно, буде святковий стіл. Звичайно, приїде зампороз, зараз їх якось по-іншому називають, ну, замполіт. Звичайно, да, приїде. Звичайно, когось там нагородять. Звичайно, запрошують якусь кількість воїнів на цивільні заходи, адже наш фронт, він стоїть, він практично проходить по селах і містах, а ці села і міста вже дуже українізовані. Українізовані правильно, ми їдемо і ми бачимо там, де були вивіски російської, вже немає. Вже українські вивіски, да. І там, де ти заходив в магазин і говорив українською, так від тебе іноді шарахалися, іноді ні, бо і Донбас, і Луганщина досить україномовні області. Ми просто не знали цього. Але в селах Донбасу, Луганщини, часом Приазов'я говорили все-таки українською мовою. От. А зараз уже спокійніше ставляться. Ви знаєте, як мене умили колись? Просто умили в Маріуполі. А чому? Я ж така, зайшли ми в столову перекусити і знову мчати туди, на передову. От. І дивлюсь, немає оцих підносів. От. І я кажу жінці, яка їх миє, протирає. Кажу, добрий день, а можна чистих підносів? Вона каже, ви хотіли сказати таця? Ого, я так. Опа, Маріуполь. На секундочку. Да, да. Мені було страшенно соромно, але мені було страшенно приємно. Клас. Я така показую. А давайте спробуємо ще приємно всім нашим глядачам. От хотілося б від вас, від волонтера, а все ж таки в цей святковий день побажати щось нашим українцям. І захисникам, і захисницям, і просто людям, які все ж таки святкують покрову. Гіркого побажаю. Пам'ятайте про війну. Пам'ятайте, яким би не було ваше спокійне життя, як би не відійшов на задній план ваш страх 14-го року, не забувайте про цей страх. Бо питання ескалації – це лише питання часу. Оці захисники, які стоять на нашому форпості, вони лише відтягують час ескалації. Вони добре тримають форпост, але вони відтягують. Все одно ескалація буде. І якщо свій народ не буде пам'ятати про війну, яка точиться, і обов'язково спалахне з новою силою, ми не зупинимо оту ескалацію, яка буде обов'язково. Пам'ятайте, вплітайтесь в покров. А я хотів би повернутися до початку нашого інтерв'ю. Ми так, звісно, обійшли стороною, але це важливий момент, що певні люди, так, вони відійшли від цієї теми взагалі. Вони не надають їй значення. Можливо, ми просто живемо в такому насиченому світі, коли є занадто багато інформації, різної абсолютно. На вашу думку, от яку правильну інформацію про це свято, про стан речей такими, які вони є, варто доносити? Дивіться,
Телевізор начебто справляється, да? Справляється так. Начебто радіо, обов'язково якісь сюжети про війну йдуть, але вони вже не працюють, вони вже приїлись. Потрібні удари. Знаєте, так. Як удар в челюсть. Тобто ти мусиш їхати по місту, бах, білборд, а там руїни. Руїни Авдіївки, руїни Пєсок, руїни Широкіна. От. Коли або ти їдеш, бах, а там діти, які остались без житла, а там наші воїни, з'являється такий білборд, але дуже мало. От. Тобто треба вбивати, вбивати це суспільству такими візуальними образами, в першу чергу візуальними. Примилькається і це. Бо ну, людина, вона так влаштована, що поки вона щось не пощупає, поки не почує той свист міни, вона не зрозуміє. Людина мусить зрозуміти так. Пальчиками, шкіркою, вухами, запахом. Для мене війна – це запах мертвих тіл, запах спалених тіл, запах гарі, запах спалених бетерів. Мені варто десь почути щось подібне, і мене одразу накриває. Людей не накриє, бо вони це сприймають ну, як книгу. До речі, дуже багато людей вони уявляють війну якось так викривлено, вони уявляють її по Другій світовій війні, по якихось афганських радянських фільмах. Їм там здається, що там пальба, стрільба, там повзе санітарка, тягне на собі пораненого, там комбат стрибає на бруствер з пістолетом, кричить в атаку. Реалії ж інші. Реалії абсолютно інші. Реалії такі, що ми їдемо по Мар'їнці, ми їдемо ось село. Ось сидять бабушки, там да, сімечки лускують, обсуждають. О, тут мама молода йде з колясочкою, діти приїхались на велосипеді, ми пролітаємо буквально 100 метрів, а тут бій. Ого. А тут бій. Тобто це там отак, воно все поруч, воно отак інтегровано. І ти нікуди від цього не дінешся. І оті всі люди, да, вони знають запах війни. Тил не може знати запах війни. Можливо, це щастя. Да? Ми працюємо заради того, щоб тил не знав. Але все-таки тил мусить вдумуватись, замислюватись. А знаєте, нас волонтерів раніше перші роки так часто кликали на телебачення. Ми приїжджали з фронту і бігли на телебачення. Зараз нас кличуть лише на Покрова і на День волонтерів. Ви знаєте, проте все ж таки у нас є чим пишатися з нашими захисниками, які все ж таки роблять так, щоб ми спокійно жили. Проте наша місія, наше завдання, все ж таки, як ви правильно сказали, згадувати про це не тільки на святкові такі події, пам'ятати про це завжди. І ми намагатимемося також допомагати цій інформації, щоб все ж таки вона не затихала, а щоб всі наші глядачі знали про те, що відбувається. І ми вам вкотре дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії, про те, що ви розказали взагалі, як потрібно правильно святкувати, на що слід звернути увагу. І ми переконані, що скоро вже нарешті настане мир, і всі ми будемо жити з посмішками на обличчі. Давайте я вас поправлю. Не треба просто миру, треба перемога. Перемога. А наша перемога. Ми тільки так і робимо, тому що ми ж всі козацького роду, а йому, як правило, нема переводу. Так, ми дуже дякуємо вам. І, ви знаєте, дякуємо за те, що ми тут можемо спокійно спати. І так, це... а я передам вашу подяку тим, так, хто тримає завдяки... обов'язково так, нашу дуже... новітню всі. Дуже, дуже дякуємо вам. Також вітаємо ще раз зі святами. Ну що ж, вітаємо усіх 14 жовтня з Днем Покрови, козацтво. Бажаємо вам міцного здоров'я і дякуємо, що ви завжди разом з нами і переглядаєте наш корисний матеріал. Також нагадую, що сьогодні День захисників та захисниць України і наш прямий ефір, наші інтерв'ю ви знайдете на YouTube-каналі «Правда тут». Підписуємося, ставимо лайк, пишемо приємні коментарі. We'll be right back.